Шана героям. Минулої суботи на Прикарпатті у меморіальному сквері пролунав дзвін пам'яті. Вшанували героїв Крут та сучасних захисників і захисниць України. Вже стало доброю традицією в останню суботу місяця в рамках проведення загальнонаціональної акції «Дзвін пам'яті» вшановувати пам'ять героїв, які віддали своє життя у російсько-українській війні. Щоразу приходить помолитися за сина Володимира Ольга Шараборяк. Вже минуло 9 років, як загинув її герой. Загинув 29 травня у 2014 році під Слов'янськом на горі Карачун разом з генералом Кульчицьким. Загинув він, згорів літаку. Це було дуже трагічно, це дуже було велике свято, вознесіння. І ще зранку він мені подзвонив, сказав, що мама, у мене все добре, а в обід вони вже загинули. Кожний раз в кінці місяця ми виходимо сюди на молебень. Це для нас, для матерів, дуже велика честь і ми дуже раді за таку пам'ять. Катерина Романишин втратила сина цьогоріч у квітні. Загинув в боях у Луганську. Поховали 7-го на самого Благовіщення. Був там 2 роки і 3 місяці. Такі заходи вас підтримують? Та трошки підтримують, хоч так, якби він живий був, його немає. У спільній молитві в меморіальному сквері вшанували сучасних героїв та героїв Крут. Адже для України тепер, як і понад 100 років тому, загроза однакова. Недаремно сьогодні крутянців називають, що вони перші кіборги, розуміючи, що другі кіборги – це є захисники Донецького аеропорту. Я рахую, що це дуже важливо, це необхідно, тому що найважливіше – це є наша пам'ять. І ми повинні чітко сказати, що ми будемо завжди пам'ятати, так як ми пам'ятаємо подвиг героїв Крут, так і ми будемо пам'ятати подвиг сучасних захисників української державності, української соборності. Можливо, зберігати пам'ять і шанувати гідно наших героїв. В Івано-Франківську ми постійно проводимо ці заходи, також соціальна реклама, зараз книга пам'яті вийде, а також невеличкі такі відеофільми про кожну родину. Ми повинні пам'ятати наших героїв. Під час заходу родинам загиблих героїв вручили почесні нагороди, ордени за мужність 3-го ступеня та медалі за заслуги перед Прикарпаттям.